Черлідинг в Україні, мабуть, не має такої популярності, як в Америці, але набуває шалених обертів. І сьогодні ми цьому переконаємось, бо до нашої студії прийшли чарівні дівчата, дуже гарні, знають, що таке бути сильною, сміливою першою. Отож, це тренерки Ксенія Маяк, Олександра Шапаренко, тренерки з черлідингу. І ви займаєтесь не лише самі, не лише самі вдосконалюєте свою майстерність, а ще й вчите дітей. Отож, розкажіть про популярність такого виду спорту, так, як назвати правильно? Це спорт, це команда, вид спорту. Ось, як цей вид спорту розповсюджується в Україні, хто має першість і як ви тримаєтеся, як ви показуєте себе з кращого боку, те, що потрібно для того, щоб справді бути першою? Ну, черлідинг в Україні з'явився вже більше як 15 років. Наразі це найпопулярніший вид спорту. Що найменше в Дніпрі, майже у кожній школі був до війни, був філіал, де займалися діти. Що, як ми під час війни? Зараз. Ну, а що зараз? Як ви зараз? Я знаю, що ви активно займаєтесь. До вас постійно приходять дітки, вони такі щасливі, їх батьки приводять, і мами, і татусі, і бабусі, і всі слідкують, щоб діти займалися. Тобто все це продовжується. Так, життя триває. Так, ми взяли паузу на декілька місяців, але вже десь з квітня, травня, мабуть. Ми почали думати. Працювати спочатку в онлайні, потім десь це почало у скверах, у парках. І вже з липня місяця ми вийшли в зали і вже не зупиняємось. В нас вже почався змагальний сезон. Тобто вже змагаємо? Ми вже були не онлайн? Не онлайн. Ми вже були на змаганнях обласних, тобто, ну, регіональних. І через місяць вже буде чемпіонат України. У місті Львові, де готуєтесь. Так, дуже звичайно. Активно готуємось, вже переживаємо все. Ну, команди, життя відновлюється, емоції продовжуються трошки, все як так організовано під нинішню ситуацію, під воєнні дії, все реагуємо на сирени, але чемпіонати продовжуються, змагання. Це дуже добре. Діти приходять, і дітей менше не стало, я так розумію. Мені здається, у нас більше стало. Більше? Ну, деякі наші діти, наші спортсмени ще залишаються за кордоном або в інших містах України, де більш спокійна ситуація, але з'являються нові діти. Взагалі, черлідинг настільки популярний, яскравий, що завжди є спрос, завжди є діти. А, дівчатка, ви пригощаєтесь чаєм, а ми будемо так з вами активно далі спілкуватися, тому що хочеться дізнатися більше про цей вид спорту, яка його основа, що потрібно показати, які вправи ви виконуєте, чи є основні елементи, до яких ви готуєте дітей, щоб вони вправно їх виконали. Ну, то розкажіть про це трошки. Ну, черлідинг – це такий вид спорту, який поєднує собі і гімнастику, і акробатику, і хореографію класичну, і артистизм, і танці. Це як також напрям. Ми працюємо у напрямі данс, це більш танцювально, ось з помпонами ми брали з собою. Ну, помпони всі знають. Черлідінг та без помпонів. А, вони якось причіпляються? Ну, так, не губились вони. Вони відчіпляються. Вони відчіпляються, то діти танцюють. Діти танцюють, ну, так от якось можна це все. Це просто, щоб не загубити. Щоб пара з парою була. Ну, так, ви відчіпили діткам, це ж як рукавички, так? Треба, так, щоб було. Вони на ниточці, як рукавички. На ниточці тримаються. Для маленьких діток то, мабуть, дуже добре. Легенькі, зручні, яскраві, так, можуть бути різних кольорів. Так. Це вже зараз виготовляють. Тобто так, не вдома самі. Так, в Україні можна замовити. Так, ми починали ще тренуватись, коли з пакетиків робили. З пакетиків, так. Так, а зараз потім вже це вдосконалювалися. Зараз це є виробництво. І не одне в Україні. І не одне в Україні. Взагалі це виробництво вже склали батьки, спортсменів з черлідингу. Це дуже популярно, тому що замовляти за кордоном дуже довго, не завжди зручно.
А зараз в Україні вже є декілька своїх виробництв, які ну не поступаються. Якості. Звичайно, якщо є потреба, то є пропозиція, то звичайно все це буде. І якщо виробник може це зробити, тут нічого складного немає. Дуже гарно професійно виконані, ну, чудові такі помпони і виглядають яскраво, одразу ж піднімають настрій. Так, і так, коли цікаво. Дітки тримають в руках такі помпони, вони, мабуть, одразу розуміють, що свято. От свято вони вже наближається. Вже у них свято. Вони дуже люблять помпони. Так. А реакція на тренерів закінчується все? Тренуються тренувальними помпонами. Так, а, є тренувальні. Для тренувань, так, більш такі, і нові для виступів. Так, ну, трошки, якщо їх багато носити при собі, так, якщо щось робити, трошки примнуться. Ну, нічого, можна потім їх розрівняти, я думаю. Так, гарячим паром? Чи як? Ми такі експерименти не робили. Ще не робили. Так. Ну, я думаю, що тут вистачить іще цих помпонів. А оце ви принесли з собою, то костюм, так? Костюм, так. Це наших спортсменів костюм такий. О, який. Платічко. У наймолодших, так. Це їх перші костюми. Перші костюми для більшості, так. Дуже гарна сукня. Жовте з чорним і ще сині. Букви сині, так. Дуже гарно. І з помпонами разом це просто буде неймовірно. Так. Зачіски також, мабуть, треба зробити якісь особливі. Так. Ну так. Треба зібрати, дуже добре зібрати, щоб не одна волосинка не впала. Видивитись, щоб нічого ніде не стирчало. Так. Батьки в нас вже просто професіонали у цій справі. Вони вже можуть закритими очима, їхавши в машині на змагання, в автобусі на змагання, полусонні, зробити ідеальну гульку. Так, тому вони вже макіяж стандартний. Стрілки. І для маленьких також невеличкий макіяж, щічки рожеві, щоб ще так. Ми, Блискітки також. І на голову, і під очі, блищало. Щоб все сяє. Ми так. побачимо ще світлини, ви нам їх надіслали, ми ще покажемо, як виглядають дівчатка вже на змаганнях, як вони отримують свої перші нагороди. Звичайно, все це є. Я хотіла запитати з приводу тих елементів, які обов'язкові для виконання. Чи вони змінюються з кожним роком, чи вдосконалюється сам вид спорту? Ну, базові елементи, вони для кожного віку, по-перше, будуть відрізнятися. Ну, базові – це що колесо, потім це колесо на одній руці, потім це колесо без рук. Тобто це махове сальто. Чим старша дитина, тим складніше буде елементи. Стрибки різні, шпагати, піруети. А вони просто стають складніші з віком. Тобто був один пірует, стало два пірети, стрибок. Був один, стало два. Ну, такий вид спорту для дуже молодих. Хто старший, то вже, мабуть, не беруть участь у цьому. Ні, у нас так, і тренери виступають, да, змагаються. Ми також намагаємось продовжувати тренуватися. Є спортсмени у федерації дуже дорослі. Ну, назвемо так, це так, набагато старші за дітей. Так, більшість спортсменів – це, звісно, діти. Як, мабуть, в будь-якому спорті, але залишаються найсильніші, найкращі, але дуже багато спортсменів, які ну, вже більш старшого віку. Вони, мабуть, можуть бути суддями, і вони вже розуміються, і мають свій досвід, і можуть сказати, де яка команда була кращою, так? Ну, судді, напевно, що й тренер, може, більше. Судді у нас проходять окремі навчальні семінари, вивчають і правила змагань, там заборонені елементи, і потім вже можуть бути. Так, суддя. А заборонені елементи є такі, так? Так, звичайно, акробатичні. Що це за ну, у кожній номінації свої. Тобто є в нас номінація чер, це, мабуть, бачили усі піраміди, станти, це більш акробатична частина. Але більшість елементів з черу в нашій номінації, в данс, там, де дітки танцюють з помпонами, вони заборонені. Сальто, там колеса, наприклад, на помпонах. Тобто колесо потрібно робити тільки з голою рукою. Ну так, щоб не було травм. Так, так. Перекидки через голову. Ну, є великий перечень
І для кожної номінації він свій. А таке, бачите, цей вид спорту, можна сказати, що може бути і травматичним, якщо неправильно до нього поставитись. Дуже. І все ж вам батьки довіряють своїх дітей. Так. І тут дуже відповідально є справа кожного тренера слідкувати, дивитися, і щоб дітки правильно розвивалися, правильно розтягувалися, аби вміли робити шпагати і не пошкодили своєму здоров'ю. І не тільки шпагати, бо у вас багато обертів, переворотів і всього іншого, сальто, і таке все ви робите, так? Чи не траплялося такого? Ну, я розумію, що тренування таке може бути, так? Але, ну, мабуть, якісь там... Ну, мікро такі травми. Мікро травми, забились, там таке, але... Серйозних не було, дякую. Да. Так, ну це дуже добре, тому що, знаєте, так, буде. Ми теж дуже сподіваємося, що кожен вид спорту ніколи не буде травматичним. От ми бачимо, які елементи ви виконуєте, що є досить такі серйозні, і тут є навіть і стрибки, і в ширину, і в висоту, і такі елементи досить такі акробатичні. Тут серйозний підхід до цього всього. Чи давно почали в Україні використовувати саме ось такі акробатичні елементи? Чи давно почала федерація слідкувати за тим, щоб не було заборонених елементів? Так, як? Звичайно, адже ж це наша федерація, це вона є у складі міжнародної федерації черлідінгу. Офіційної федерації, так. Так, тому всі правила, вони як дублюються, ті, що у світі були запроваджені, вони підлаштовані під наші, ми також їх дотримуємось. Наприклад, номінація ЧР, це з акробатика, вона спочатку зародилась в Україні, так як і інші. Тобто акробатика у нас була спочатку Федерації Української. Ми бачимо такі яскраві костюми ваші, дуже класно виглядають діти. І жовтий ось цей ваш основний колір, він справді яскравий і сонячний такий, приносить настрій. Так. Дівчатка, я ще хотіла запитати, дуже багато дівчат і немає хлопців. Це так треба? Це завжди так було? Чи є виключення? Хлопці скоріше займаються у номінації ЧЕР. Пірамідах, стантах, тобто там, де більше акробатики. Є, мабуть, хлопці і в данс-командах, ну, в нашій країні, але... Ну, більшість дівчат все ж таки. Так. Але хлопці також є в інших клубах в Дніпрі, що займаються чером, там є хлопці немало, скажімо так. Ну, коли дивимося якісь американські фільми, дуже часто там можна побачити команди підтримок, команди, які показують свою першість, і вони є в кожній школі, і там їх не одна навіть команда, декілька, багато, вони постійно між собою влаштовують змагання. Чи є так у нас, чи вже зараз стало це популярно? Ну, я розумію, що ми тут не можемо зараз так розгорнутися на повну силу, бо то пандемія, то війна, то все нам щось заважає, так? Але все ж, до того всього було так? Ну, мабуть, в Україні черлідинг більше розвивається саме як спорт. Є, ну, черлідинг є майже у кожній школі. Зараз. Але це як філіал команд, да, більше. Це філіал, не як команд. Школа сама, от, додаткове тренування, там вчитель веде, а це і саме команди на базі школи, які тренуються. Ну, у нас змагання міські, ну, це, але ж це не між школами, а між все ж таки... Між клубами. Мені здається, більше університети таке є. Там збірні команди, і вони... Приїжджають, так, вони змагаються. Чи можна почати не з самого дитинства, не з маленького віку, а можливо там років з 15, 16, 20 навіть і після 20? Можна, напевно. Напевно, можна. Головне бажання. Так, але це вже, скоріш, мабуть, буде не професійний спорт, а щось десь ближче до групи підтримки. Тобто ви берете діток маленьких, потім їх виховуєте, і вони зростають разом з вами, вчаться, тренуються. І ось ми так бачимо, як стають вони вже біля тренажного такого павільйону, і вони вже можуть підкидати ноги, можуть робити оберти, ставати, робити колеса і так далі. Тобто вони вже навчені, підготовлені. Якщо людина не підготовлена, то вона тоді може цим займатися, можливо, не професійно, але все одно це дуже добре, тому що це і спорт, і задоволення, і це така командна, мабуть, більше
гра, так, коли люди в команді так, можуть так. відчути ту силу, силу єдності команди. Так, так, це так. Черлідинг це в першу чергу це команди. В першу чергу командний, але є й сольні виступи, дуети, квартети, але ну, це було як команда. Це так, спочатку це. Започатковано це як командний вид спорту, і найбільший акцент приділяється все ж таки командам. А вже у більш цінно виступати у команді. Угу. Скільки може бути учасників команди? Чи є такі умови, є. Які вже складені федерацією, і ви повинні їх дотримуватися? Є так, 8 мінімально, 24 максимально. Угу. І ось ви, дотримуючись усіх умов, які є у федерації, таким чином готуєте уже дітей до змагань. Так. Ну що ж, дівчата, я вам бажаю успіху дуже підготуватися дякую. До змагань. Нехай це будуть перемоги обов'язково, щоб дуже на всеукраїнському рівні ви показали першість, перші місця. І коли здобудете, приходьте до нашої студії, і ми разом порадіємо будемо разом розповідати, з вами. Так. Дуже дякую. Хочеться ще почути від вас побажання для українців. Будь ласка. Олександра, бажаємо, бажаємо триматися, вірити і перемагати. Так? Миру нам не, і перемоги. Не миру, а перемоги. Миру, нам треба лише перемоги. Почнемо з перемоги, так, а далі будемо, лише так. миру та спокою, мабуть. Дякуємо Збройним силам України, що ми можемо тренуватися, виступати та жити. За те, що наше життя продовжується так. взагалі. Дуже дякую вам, дівчатка. Дякуємо вам. Нехай все буде так. добре, все складається. Продовжуйте тренувати і дітей, і тренуватись самі, і вдосконалюватися, і щоб справді те, що ви робите, приносило і задоволення, і радість, і щоб ті дітки, які зараз є в місті, які приїхали сюди, і їм не було куди ходити, щоб вони отримали саме те, що їм потрібно. А це розвиток, це в першу чергу потрібно дітям. Дякуємо вам, а ми дякуємо за запрошення. Гарного дня, до побачення.